На вулиці Шевченка у Сваляві асфальтопокриття видніється лише місцями. Все інше – суцільні ями та провалля. Місцеві розповідають, що вже і не пам'ятають тут хорошої дороги. Жах. Інших слів нема. Скільки пам'ятаю, я звідси поїхав у 82-му році. Як було, так і є. Це пізнається у порівнянні. Слів нема. Це одна з головних артерій міста, що сполучає житловий мікрорайон з центральною частиною Сваляви. На вулиці знаходиться заклад освіти та поліклініка. Проте тут немає ні належного покриття, ні облагороджених тротуарів. В поліклініку ходити. Там кусочок підремонтували, а цю можна ноги поламати. Дуже погано. Треба ремонт робити обов'язково. А далі туди яка дорога страшна до центру. Водії скаржаться, що дорога стала просто непроїзною, тому постійно змушені віддавати свої транспортні засоби на технічний огляд, за що кошти їм ніхто не поверне. Взагалі неможливо проїхати. Отам ремонт зробили до якогось моменту, все, тут капець взагалі. Я знаю, що є на Сваляві вулиці, які набагато гірші, але ну, це, я вважаю, артерія така важлива. Дуже було б гарно, якби її зробили нормально. Минулоріч на вулиці Шевченка проводили ямковий ремонт, на який з місцевого бюджету спрямували понад 2 мільйони гривень. Проте від нього вже і сліду не залишилося. В прошлому році на 2 мільйона 200 з лишнім тисяч був зроблений ямковий ремонт. І ми втратили можливість провести капітальний ремонт, який би в центрі міста Сваляви зробив би цю вулицю такою, яка вона має бути. По цій вулиці багато звернень і до місцевих депутатів, і до міської ради керівництва. Вулиця простягається на майже 2 кілометри та потребує капітального ремонту. Проте, коли його проведуть, місцевим невідомо. А проблема потребує негайного вирішення, адже належний стан інфраструктури – обличчя громади.